Щодо оперативної обстановки, яка просто зараз ситуація у Бахмуті? Чи ведуться обстріли з боку окупаційних сил, чи намагаються штурмувати українські війська? Я прошу вибачення, ви, мабуть, не тому позвонили гостю. Я про оперативну ситуацію в Авдіївці вам можу доповісти, тому що пане Максиме, я фізично будь ласка, знаходжусь в Авдіївці. І можу лише, а по Бахмут, я вам можу лише розказати по зі слів своїх побратимів, як з Легіону Свободи, так і інших. Тому моя інформація щодо Бахмута може виглядати некоректно. І будь-яку інформацію про Бахмут я можу повторити слова речника. Вони збігаються з реальною ситуацією. І хлопці, мої друзі, які в Бахмуті, які в різних батальйонах від Нацгвардії до ЗСУ, вони кажуть приблизно одне й те саме, тому що є бої, є складні ситуації, але локальні успіхи кацапні були ліквідовані в більшій чи меншій мірі біля Бахмута. Будь ласка, пане Максиме, щодо Авдіївки, теж надзвичайно важкий напрямок російсько-української війни. Окупанти теж без перестанку намагаються його штурмувати. Яка оперативна ситуація там? Оперативна ситуація складна. Ті локальні успіхи, які були досягнуті кацапськими збройними силами, поки що зупинилися. Наші вояки мужньо, скажімо так, стабілізували фронт в обох напрямках, тому що наступають на Авдіївку з двох напрямків, намагаючись взяти її в кільце та оточити, а також здійснюють постійні обстріли позицій і самого міста. За день по місту може бути обстрілів стандартно від 10 до 30 з великою кількістю там використання боєкомплекту. Зараз ворог повернувся до використання так званих флешетів, по старому шрапнель, це повітряні підриви з великою кількістю дрібних елементів, які призначені для враження живої сили. Ці самі флешети вони використовують, обстрілюючи лісопосадки, які є навколо Авдіївки, в надії, що там наша піхота. Вони, мабуть, звикли, що вони свою піхоту кидають в поле, там якийсь ліс, і так само ні, наша піхота в захищених нормальних бліндажах, тому хай використовують, ми тільки за. Щодо іншої ситуації, використовується авіація, використовується важке озброєння, арта, міномети, постійно йдуть стрілецькі бої, ці зайди, скажімо так, не припиняють намагань штурмувати. Певний час тут сформувався навіть такий періодичність їхнього наступу. Було два дні вони наступали, а досить активно, з великим застосуванням арти, піхоти. Через два дні вони відпочивали. Потім знову два дні наступали, два дні відпочивали. Я думаю, це було пов'язано з тим, що наші хаймерси досягали їхніх складів, і вони не встигали просто довозити БК, піхоту, там живу силу. Тому їм треба було два дні перепочинку. Але в один із таких періодів наша авіація дуже вдало відпрацювала, і ми мали, скажімо так, відносний спокій тут в Авдіївці. Десь пару днів вони просто там дрібно обстрілювали, кількісно мало і так далі, але обстрілювали Авдіївку, але не з такою інтенсивністю. Тому я хочу сказати, що дуже на своїй шкірі, так би мовити, як кажуть в народі, ти можеш відчувати вдалі дії своєї авіації чи арти. Наша авіація вдало попрацювала, і ми майже тиждень мали відносний спокій. Тому дякую нашим всім і Збройним силам, і всім, хто в даному випадку авіація, за таку чудову роботу. Низький уклін, звичайно, перед нашими захисниками та захисницями. Пане Максиме, ми в ефірі обговорювали, що росіяни нібито вже з меншою охотою, так, меншу кількість авіації на фронті застосовують. Чи так це насправді?
По-моєму, напрямку я бачу вдале застосування нашої авіації. І от якраз бачите, прям передогадуючи ваше питання, я вже розповів активні і вдалі дії нашої авіації. Щодо застосування ворогом, є постійні попередження в відповідних, так би мовити, групах, яких і ми перебуваємо як захисники Авдіївки, чи як я, як командир, щодо можливості застосування авіації їхньої, щодо можливості застосування їхніх безпілотників, шахедів, С-300. Ви бачили, знову відновилися обстріли Краматорська, з С-300 прилетіли. Тобто авіація їхня застосовується, але в нас є ППО, яке достатньо вдало проти них бореться. І тому доцільність застосування, як би там я не зневажав Кацапню, але все-таки застосувати просто авіацію, щоб наше ППО збило, я думаю, навіть на це в них все-таки розуму вистачає. Їм легше кинути зеків на убой і так би мовити, а не втратити 30-мільйонний літак. Пане Максиме, дякую, що в таких складних умовах долучаєтеся до нашого ефіру, розповідаєте все, що відбувається в Авдіївці. І, звичайно, бажаємо вам перемоги і бажаємо, і чекаємо вас вже вдома живими та неушкодженими. Максим Морозов, Бейс Легіону Свободи, майор МВС, був із нами на прямому зв'язку.